25 травня відбулася 41-ша сесія Славутицької міської ради. Серед питань порядку денного – звіт про діяльність комунального підприємства, управління з розвитку фізичної культури, спорту та туризму, внесення змін до окремих міських програм та деяких рішень Славутицької міської ради, затвердження положень, поновлення договорів, надання дозволу на розробку певних проєктів, про присвоєння звання «Почесний громадянин міста» та нагородження відзнакою міської ради за особистий внесок розвиток міста. Та й не тільки. Всього 25 нагальних питань, над вирішенням яких цього дня працював депутатський корпус Славутицької міської ради. Питання, як завжди, життєдіяльності міста, вони актуальні, вони болючі, проблемні питання розглядаємо. Кожне питання обговорюється депутатами. Сьогодні ми прийняли рішення про тих кращих за минулий рік в Славутичі, кого ми нагородимо відзнакою за особистий внесок розвиток міста, визначили кандидатуру і проголосували за неї почесного громадянина міста напередодні Дня міста, готуємось до свят. Поточні питання розглядаємо. Звіти підприємств, щойно обговорили звіт одного з комунальних підприємств, дуже гарячі обговорення проходили, тому що велика інфраструктура, я кажу, в Славутичі, не втомлююся повторювати, є велика перевага і велика загроза. Це шалена інфраструктура, яку треба утримувати, але яка дає комфорт проживання в нашому місті. Попереду ще багато питань, в тому числі земельні, питання розміщення сонячної електростанції в місті. До нас іде інвестор, який готовий розміщувати сонячну електростанцію, і це ще один прорив для Славутича. Славутич переходить на альтернативну енергетику. Це енергетичний перехід, це суперполітична акція, коли місто, супутник атомної електростанції, місто постчорнобильське переходить на альтернативну енергетику. Це промоція на весь світ може бути. Цікаве питання, сьогодні я дав інформацію для депутатів. Ми відновлюємо активну роботу філії політехнічного інституту в Славутичі, і сьогодні славутичани, абітурієнти можуть іти на навчання в Славутич, навчатись в Славутичській філії КПІ, Національного технічного університету, Київський політехнічний інститут. Одна спеціальність є, яка в нас і була вже 18 років, вона існує, комп'ютерні науки. Ще дві додаткові спеціальності будуть. Тому ті славутичани, які хочуть мати вищу освіту, а це вища освіта рівня політехнічного інституту, одного з найкращих вузів України, і їх батьки, якщо не хочуть відпускати або переживають за своїх дітей, можуть тепер навчатись в Славутичі. Вибір є, здавайте ЗНО, отримуйте якнайкращі бали. І, будь ласка, до Славутича. Співпраця з університетом шалена. Два дні назад ми зустрічалися з ректором, від нього повна підтримка. Це їх пропозиція розширити перелік професій, на які можна залучати не лише славутичан, а в нас в планах і ремонт будівлі під гуртожиток, щоб ми залучали і інші міста, інші населені пункти до навчання в Славутичі. Тому вища освіта в Славутичі все тільки починається. Хотілося б запитати, чи є в порядку денному сьогодні такі запитання, які, ну, напевно, серед ваших колег викликають різні точки зору, ну, може, навіть і полярні. Чи ні, все обговорено і всі питання, якби, вирішуються одностайно? Ну, в думках я маю на увазі. Так, я розумію. Завжди питання медицини, вони викликають певні диспути, але це просто у кожного своя думка, але кожен прагне кращого для славутичан. У нас немає розбіжності в тому, що ми хочемо кращої медицини. Ми сьогодні на шляху прийняття в комунальну власність великого комплексу, потужного комплексу, і це знову навантаження, і це треба враховувати, що з ним робити, з цим комплексом. Одна частина – це медична, а інше питання – вся інфраструктура, що з нею робити. І тут є різні погляди, але я думаю, ми знайдемо компроміс, і тут все буде нормально. Все буде нормально, депутати працюють, і працюють активно, я їм за це дякую.